Над Києвом летів російський дрон. Одна жінка відкрила вікно і жбурнула в нього банку консервованих помідорів, які зібрала минулого року на дачі в Чернігівській області. Нема вже дачі. Друга жінка відкрила вікно і жбурнула в нього томик Достоєвського, який дістався їй у спадок від батька, професора руської літератури із Харкова. Нема вже батька. Третя жінка відкрила вікно і жбурнула в нього свою ненависть. Нічого іншого в неї не було. Повиїжджала з Маріуполя з порожніми руками. А бити щось із орендованої квартири не ризикнула. Ненависть чомусь виявилась особливо важкою, особливо влучною, особливо дошкульною. «Откуда у вас стільки русофобії?» – закричав дрон, став на диби і перетворився на русскую бабу в сарафані і кокошнику. До нього підбігли інші дрони-баби, і давай водить хороводи, і декламувати Пушкіна, і пустодзвонити про долю світу, аж поки їх не постріляли із кулемета.